Всім привіт! Мене звати Оля Костіченко і я випускниця Полтавського університету економіки і торгівлі, кафедри управління персоналом та економіка праці. Сьогодні я б хотіла з вами поділитися, чому варто звернути увагу на нашу спеціальність при виборі майбутнього професійного і кар'єрного шляху. З одного боку, у вас є можливість працювати з бізнесом, доторкнутися до всіх бізнесових деталей компанії, зрозуміти, як бізнес функціонує і як можна його покращити. З іншого боку, у вас є широка можливість працювати з людьми, а люди – це завжди цікаво, це кожного разу щось нове. У вас є можливість обирати правильно персонал на правильне місце для бізнесу. Сьогодні у вас також є можливість працювати у різних спеціалізаціях сфери управління персоналом. Ви можете працювати і HR-ом, і рекрутером у підборі персоналу, і спеціалістом у сфері мотивації і адаптації персоналом. Зараз також на ринку досить поширена є спеціалізація при виборі бренду роботодавця, що є досить необхідним в умовах реалій нашого українського ринку. Сьогодні хочу подякувати Полтавському університету економіки і торгівлі і кафедрі управління персоналом і економіки праці за те, що дали мені можливість здобути професійні навички, лідерські навички під час навчання, які я зараз успішно використовую на своїй роботі для того, щоб знайти правильну людину для правильної компанії і правильну компанію для своєї людини.